Так, продовжуємо проходження Stalker 2. І, звісно, чекаємо, коли вже додають онлайн. То саме головне. Так, мусив відново зробити, я не грав. Так, включити фонарик, ми тепер вже май шарящі. Ну так. О, найс. Є, так, нам треба було знайти комподактер тут, так що... Може, вроді все обіскали. Ти б уж нічого такого немає. Вроді зомбаку тут ніяких не було. Ну, знати, зараз там ми вийти. Добре, що у нас є фонарик. Во. Копіювати. Так. У мене Wi-Fi усилитель. Комподактер запускається і копіруємо. Странна флешка, звісно. Скажи йому, що новий вихід – новесенькі точки. А новесенькі точки – рахуночок новенький. Негода мертвий. Я Германів клієнт. Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай, но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити? Ну, нагадай. Я лучше не кажу. Йобана мах. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше. Я так і поняв, що мхали. Вчити як шапки. Вкладаєш свій сканер в землю. Потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав? Сподіваюся так. Бо далі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. Ну, кажеться, мені тут хотів казати. Слідний детектор для початку. Це бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше, доєднайся до находи. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впорайся. Після артефакт на пояс. Ідеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Побогодься. Буде вкрай недолуго. Так, ну ми все-таки позабирали лиці. Ну, а ще можеш пошарити. Ти головне, от кому прийшли, подивіться. Так, ні, ти будеш нічого не мав цього. О, активувалося автоматично. Ой. Ну, я понял. Що мені тут дали, я щось проштопав. Тапа, тут має бути якесь. Бюрошка. Що нам треба зробити? Знайди артефакт в аномальному полі. Ага. Ясно. Блін, так. Цікаво, як воно виглядає. О, є.
артефакти. Називаємо її. Ой, бля. Що це було? А ну, автомат, бери, блін. Ой, йоханий сись. Так, бля, бери автомат, поняв чо. А йоханий вон. Мазафака. Ти ж не хотів автомат брати. Так, окей. Так, окей, ми вже знаємо, де артефакт. О, так, артефакт ми взяли. А тепер взяти калашнику. Публіка. Так, окей, тепер що у нас є артефакт? Кудись є артефакт? Ого! Проведте сканування на точці Y. Так, 71 метр. Ну, ідім. Треба щось похавати, так. Ясно. Так, ну з фонариком, звісно, після вчорашнього взагалі супер. Що це так? Тюртки, кливці. О, тут-ту-ту-ту-ту, привіт, дядька. Так, що у тебе є? Так, а нам треба щось похавати, похавати, використовувати, о. Ну ж так, так, супер. Так, може щось полутаємо, щось ти може таке, ой, там радіація прям зашкалює, так, окей, 40 метрів. Інтересно, коли додають онлайн, як то має бути онлайн, щось буде аналог DayZ, о. Якась аномалька. Що це вся така апаратура ся вміщає у рюкзак. Не, ну нормально, взагалі без шуму, то ж якісь зомбаки. Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Та спас тебе! Це просто жопа. Як не маємо всю моїх їхнім рюкзаком навчитися привикнути, що там, допустим, в іграх на таку кнопку, ту й на таку. Так, ну окей, коротше. Так, давай пекаємо побистрячкові. І одинемо чуть подальше. Передадемо автоматик. І глядемо, там вже так пахає, пахає, красивильно, так. Що у нас тут перезаряджений?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Блядь. Забираем его зараз на скак. На еханё. Бляха. Хрен там. Так я знал. Казал, что валити треба. Улетайте. Пока я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час ще є. Іду до наступної точки. Так, де у нас наступна точка? Так, 155 метрів, все би його обійти, ось ти так дубасить током. Ой, та-та, Ваня, фонарик би я виключити, во. Є, ну, блядь, чуваки, я в шокі, а як би тут-то. Напердолити мене гранати. Так, кровотечення є сперте. Так, у нас... Пінтик. Зараз ми їх надаємо їм пилюлі. Достав. Мінуш. Так, головне залутати цих чувачку. О, а як ти можеш це все... Не можеш це якесь забрати, розібрати це. А, да, можна все забрати. Так, тут має бути ще один чувачок. Так, ти можеш забрати все. Стоп, тут зібав чувачок. О, що у нас якийсь? Пістолет. Гранату, звісно, все заберемо. Сосиска. Стоп, у нас інвентар. Ага, у нас тут є буде щось вимітувати. Ковбаса. Ковбасу використати. Патрика, Патрика, ну не треба мені сидіти, але мені сортувати, так що у нас тут? Мишку жарять! Так, підібрати все. А інтересно, тут якийсь день настає? Чи тут постійно ніч? Чи тут може зміна дня на ніч дуже довго йде? Так, по суті, можемо включити ліхтарик. Так, там у нас щось світло є. Тут у нас якісь розкопки. Чо так красне? Чо ти мене вже ще швакнуло? Прыгай. Ну, дивимося дивіться, що у нас тут за кіндер-сюрприз. Так, треба щось пожерти. Треба би щось пожерти. Аптечки так роблять. О, ще одна штучка. Ну що ставимо? Питка не питка. Давай пін-код, давай швидко, чувачок. У нас на них якась буде плюс. Інтересно, тут буде ще якась команда, з якою будемо грати. Ні, ну чотко, зараз все тут пахне. Хрестик, нема нич. Ці блатні координати припоя пахнуть наєбаловом. Ні, ну українська озвучка, це просто топ за свої гроші. Скоро дізнаємось.
О, зель, не, камаз. Що це зель? Ой, боже, тут радіація зашла. Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся. Герман, лишилась остання точка. Мені немає куди повертатись. Відбій. Не, ну я перший місяць відділ, що мав бути другий день. Ти фурк ноч. О, привет, привет, народ. Ти щось світиться? Електрика поступає, світло не вимикає, так не біда. Пошкати все тут-та. Ух ти. Так, що то у нас тут? Та є, у нас десь тут є щось. Ага, от де. А зараз стане, я думаю, що туди буде зараз якийсь двічняк. Чи може бути я помиляюся? Так, народ, є інтересна тема, коротше. Зараз я знайду прикольні анекдоти. Опс, і що треба валити, бля. Стрибай, як зараз пахне. Зараз постійно ще гірсь карди. Так, народ, коротше. Яка тема? Знайшов я, коротше, прикол. Бачу сканер. Ага. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Щось тут не так. Ти Дім? Ти Надар. Пішли. Що, може їх стріляти? Та сюжет. О май гад. Там снайпер робить. Ой, звіжня! Валимо! Чувак, валимо! Прийом! Скіфе! Запрепій нас та, чуєш? Як сука встання здав! Блять! Здаюся, но... А я охраняю паразита. Понял ці. А я охраняю паразита. Та це у нас ще ж початок такий. Так, слухайте анекдот, хурач. Ніколи не робіть по рецептах. Ну, пустим якісь там салати туди. Хурач, чувак, пускав рецепт на ютубі і зробив рецепт. Постраждавши номер один. Чудовий квас. Випив банку. Я надристав цілих три. Ай, ох, не собака. Бей його. Так, зараз я далі зачитаю анекдот. Так, постраждавший номер тут. Так. Що це біде було? Вау! Непоганий фейерверк, га? Ти хто такий? Я твій ангел-охоронець. Невже. Лови болт. Болт? Нахрін мені болт? Озирнись навколо. Твою ж. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі. А я охоронець, ти поняється. Так, ніяких анекдотів не буде. Ей, бля, і куди бічі? А ну, карта. Осторожна лодка. Ага, так, навіть. Навіть уліво, навіть управо. Бля, прикольно.
Ой, бля, ой, бля, ой, бля, ой, бля. Во, о, це щось нове, я щось кручу, щось не удуплив вовше. Так, тап і виберіть болт за допомогою, так. У нас болт вибраний. Доки вона перезаряджається. Ага, от вона пропала і треба тікати. О. Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Де ти, пунівцю? Ти поговорив, блядь, верили мені якусь херню. Так. Ну, привіт, дядя, розказуй. Знав, що в тебе вийде. Ну, кецальник ти. Знав. Але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто. Так довго розповідати, мені треба одну людину. Не пощастило мені, якщо коротко. Краще скажи, де я тут можу про одну людину розпитати? З пошуками? Це до Залісся. З Больфаром, барменом місцевим, потервенеш. Може, він тобі щось і розповість. А може і ні. Залежить від... Косий! Ну, йоперний театр! Ну, точно оперний театр. Дай патрони. О, патрони. З пістолетом. Я таки купив чітке оружие. Чувак, ну не маються. За один болт на день. Согласний робити? Да, молчальний знак согласен. На тебе, чувак. Мені би я щось похавати. Ти мені все забрав. Один, ай, будіться, яка графон. Вау. Яка машина. Рахунки звести вирішив, так? Зіль який, ох. Ну я на скому катав. Ей, бля, я чувака завбив. Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе... Бля, де ти говориш, чувак, блядь? Це розгрібати будемо. А ти чого тут штани протираєш? Дуй взалійся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Зашибесь, бля, сьогодні забрали. Поняв ці нещасні. Десь пістолетом дуй. Ну. Що ти? Не можеш калимагу якусь завести? Болтика, болтика. Оооо. Я мало. Чо ти квакаєш, квакаєш? Тут нічого нема. Так, залізся. Зараз ми знайдемо залізся двоє. Бар залізся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт. О, зелена. Це свої. Нічого себе. Нічого себе, що тут у нас. Чуваки, що там, що там? О, там якийсь двіжняк, двіжняк. Держабель, ти бублика. Чо ти? Чувак, бля, я думав свой. Та я пернатяти, там зелену указую. Що за фігня? 4 раз уже в мене. Ой, бля! На рекорд ноги не сойду. Ну що ти своїх нема? Дивіться, зелену вибив. Я вас тихо обійду, то настят вам тапка. Стріляйте собі. Пистолет упав. Ох, графончик сталкер, то, даже калюжа. Так, що у нас є? Патрика є. Ще 200 метрів. Щось уже на мене речить. Не, ну може, блядь, все-таки автомати є було забрати. Ой, обратно.
Коль не мало. Ні, бо вдруг автомат це пригодить. Чувака, я ще попитати, йо? Добрий день. Ей, ей. Я ж попитати хотів. От уже чого не чекав, так це допомоги. А, то ж. Поговоримо. А, там все-таки, бля, когось мочили. Чо? Так, де твій автомат? О. Пушку дробаш. Бля, може це пригодити. Привіт, дядя. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мама не намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Звісно, я ж приполз. Ага, схоже на те. Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Та нема за що, обращайся. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а? Ну кажи, що там? Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми віск у групі нещодавно. Косий з Ріхтером зранку кудись знялися. А на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. Ті це на стіні інтересні аномалії се появляють. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд шляхом з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить. Добре, візьмусь. Що, дійсно? Мировитий мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай, добре? Угу. Так, добре, ну. Так, ага, котельня. Це мені якраз по дорозі, супер. Так, а ну на карті відмітити, бо воно все у нас відвічало. О. Добре. Так, що ти пошукати, може тут щось буде, буде, тут нічого нема, нема. Ну, звиняй, я вже і так забрав. Тільки що було. Так, біжмо. Ні, ну можеш лутати. Блін, ну така красочна ігра, що капець просто. Ось от подивіться. Так, продовжаємо. Так, опа. Патрік у нас так собі. Не він солідно. Так, ну зараз подивимося, що це за чувачки у нас. Опа. Ага, там і партизана. Ми так ми підкрадемось. Ну і ну давай базар, Фер. Де бабусіки? У тебе в сраці. Вінтель, а ну шмальни в нього. Тривай, тривай, я згадав. О, зашипець. Що то, я не перезарядився? Ой-ой-ой, граната, не-не-не.
Ні, ну я взагалі так, все витягну, таку баску з'їсти. Так, перезарядитися, у нас є Патрика на пістолет, щось є. Щось Патрику нема. Як то так? Зараз я тебе прийдемо, поговоримо, не переживай. Мороз мало туй. Ну, не знаю, що з тими пістолетами робити. Так, все вроді всі туй. Так, окей, дядя, йду тобі, мало патрону маю. Ти вижу, з патронами взагалі проблема. Хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випередень Жорік? Жорик просив тебе врятувати. Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Жорик на смітнику добряче програвся. І думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати, виродки. Ну, так... Годиться. Давай сюди. Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. То дякую, ну... Ну що, срака вухата, дуй сюди! Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий! А ти давай... Так, подивіться, що у нас тут все залишати таким. Пістолет мусить все забрати. А я як розберуся, так буду. Так. Ага. Так, зараз посмотримо. Все получається у нас. А як це можемо кинути? Та-та-та-та-та-та-та. Установити. Так, а остаття у нас. Це якого класу? Аж мусі по темі. Все, що у нього. О, це був кінець нова. Оглянути, викинути. Ой, сонечко заходить. Так, Патрику назбирали. Так, нам є 200 метрів йти куди-то. Я думаю, це ми йдемо в зону. Не в зону, куди ми мали йти. Пробуждення. Ми куди мали йти, до якогось скромничка. Та-та-та. Це що таке? Ну, я дам мені шарити. Опа, там писало. До засілля йдемо. До засілля. Давайте вдали нуч. Не, бля. Оп. Там можеш по трасі йти нормально. Не йти з такими полями. Так, ну. На карту глянемо. Да, можеш трасу вийти. Значить, біжимо себе трасу. Ото ці аномалії. Ботлик. А я трасу. Трасу зашибись, траси нема. Печера. Оооо.
Так. Так. Так, ясно, ти більше нічого нема. Валимо назад. О, красиво, так. Я поняв, нам є, коротше, тут якось попасти туди, дорога нема. Дорога нема. Оу, май гад, куди ми йдемо? У нас нічого нема, нема. Та головне, всі уживальці, все шукати, шукати якісь... О, що там такое? Так, ну і все. Ну, прикольна ігрушка, напоминає мені ще Rust. Так, 100 метрів. Радіація! О май гад. Детектор... Ні, бля, вже сонце читає, ну. А що десь? Ха! Ваня, красавчик просто. Красавчик, ти просто сьогодні подивиш там, то все твій не апекс, ти скачеш і помираєш. Не помираєш, жалко. Ну і біля нічого страшного. Та, йо, я он звідси. І я перний театр, так, біжмеся, хай нас простець. Включимо собі фонарик. Інтересно, фонарик сідає? Ко в курсі? О. Так, все, чувачка, полутати, полутати. Не, може далі можу десь зброю продавати. Так, у нас все перезаряджено. У пістолету є мало патрону. Пістолет можна було взяти на другий патрон одних. Да. Так, окей, нам треба сюди. Сюди, тут можна обійти здолу. Тут прірва, да, можна обійти здолу. Ото пуйте нараз. Ага, нараз сховати зброю. Так, ми такі чесні, чесні. О, привіт, привіт, народ. Хало, хало. Так, тьоп, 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 тьоп. Який серйозний дядька. Так. О, нам сюди десь треба. Як тут уютно. О. Нічого не пропускаємо, дивимося. Я шукаю припої. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Ну яхай, це якийсь поисковий. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Ага. Еч, солодику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. О. Його приніс Косий. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Ні, інтересно послухати, що вони базарять. Косий був там. Добив 300-х. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Я вважаю, все не так просто. Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх. Спокійно. Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Я поняв, нещасно. Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать. Знаєш, новенький? Так. Підходь, поспілкуємося. Тут казали, що є наклейка монобанка. На радіо. Ну, це може бути не на всьому радіо. От такі у нас розваги в залізі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. Угу. У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Не, лучше батю. Почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться. Та ні, не п'ю. Є для мене якась серйозна робота. Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаю, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришою Валяном. Добре, це підходить. Так, раз беремося за всі задання, поговорю буде ми рандомно все проховати. До водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої. То є гроші? О май гад. Файна музика. Так, тут у нас завдання і так. Наобивало. А я ловлю на... Так, спочатку так, у нас все виходить 50 метрів туди, 50 метрів туди. На карту глянути, де чий дом. Так, нам батя, нам є в другу сторону. О, так, зараз ми все подивимось, що тому до баті йдемо точно. Я. Так. Файний домик, такий з кирпичка. Оу. Ой, звиняюся. Я щось не то подумав. Так. Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере. Катірка в стіні. А Косий, чия людина, а? Моя. І тому мені потрібна твоя допомога. Якби він не був, він не має потрапити до варти.
Ти припер цього прибаченого в моє залісся і тепер щось від мене вимагаєш? Не вимагаю, а прошу. Як старого друга. Пішов. А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий. Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив. Я навіть знаю, до якого. Що хотів? Припоя, давайте. Людину. Припоя. Йо, де? І де його шукати знаю. А та пунясь, та я сюди. Але потрібна допомога. Допоможи мені знайти косого, і я розповім про припоя. Косого? Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив. Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам... А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в залісі іскрівець вештається. Ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанеться. Гаразд, я допоможу з косем. Тарас, ти маєш якесь, щоб... На вежі все просто. День, ну, якби варта переспати, там не кутилась, я б давно все забив. Тільки коли знайдеш косого, ти там обережніше. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрін не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба. Ясно, дуже цікаво. Ага, ще з припоя я запитати. А бізі, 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 бізі. Така ноч, переспати подись є, блин. Так, що у нас на карті? Та я понял, ти так задані, що... Ну, чекай, поприпує, можемо не звідуватися о дядя, ми можемо йти так. Так. Ну, почекай, так, мені дивиться, ти що на це за задання. Новенький? Ну, проходь, будь-як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапші на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак, тільки вуха підставляй. Гаразд, давай не тягни. Що там у тебе? А нащо техніки в зоні потрібні? Щоб у твоєї Волини ствол не відвалився в найважливіший момент. Угу. Ну, і щоб присобачити новий, якщо таки відвалиться. Покращити нову зброю, пофіксить стару – це до нас. Ну, і з бронею теж. З дірявим броніком по зоні не полазиш. Принаймні довго. Я можу тобі чимось допомогти? Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно. Добре. Звідки почати пошук? У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добро це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастив, лідер групи. Ясно. Так, чувак, тебе ж тут нічого нема, що мені таке.
О, щось є. Так, окей. Добре, біля дуги. А, сись моєю великою хаті живі. Підмерз звідси, воно. Де тось єсть. Сподіваюся, ти по ділу? Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм. Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш іще. Косий? Саме він. І що я можу зробити? Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас. А звідки мені знати, що ти не кинеш мене? Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалими ніколи. Мені це потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму. Утім, я ж не наполягаю, сталкере. Не ти, так інші охочі знайдуться. Виходить, наважився. Ну, хоч у когось на малій голова на плечах. Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися? Кажи, а там вирішимо. Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то... Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, сталкере, я спробую дізнатися. Мені здається, що краще відправити твоїх людей, капітане. Вони значно досвідченіші і, зрештою... Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити. Сталкере, ти наказ чув. Удалого полювання. Та дякуємо, дякуємо, ну. Так, раз ми можемо паузу зробити невеличку. І може тут день настане вже. Хоч не знаю, як переночувати, ось як. Так, продовжуємо саме прохождення. Так, тут у нас якесь буде, може, не взагалі не вовремя. Мача війти. Дайте мені саме якогось мальфара по дорозі, потім ми сюжетне задання. О май гад. Так, ось ти може я би пушку взяти якось. Я на межі вже нахрен! Ух, яка погода. Собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то бляха я вже на пределі! Зрозумів я все. Не нервуй. Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні. Крізь нього і побалакайте. А фугас постереже. Чого завжди я? Бо я так сказав. Коротше, вільний, щоб без гнилого кілька. Це начальник номер 2. Пісіть мене. Ой, щось погода така прямо льотна. Де-то дядя подівся, а, от. Хто там? Я стрілятиму! Спокійно. Я хочу поговорити. Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять.
Ти їм передай, одного я точно з собою заберу. Ти завинив Мальфару. Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно напив. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюся. Обача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хатя! Мені насрать. Лізь на вежу за нижкою. Бира! Не, ну атмосфера, то, блядь, це зараз без попу б'є. Не, атмосфера посапокалюється за все прям. Щось із чимось. Ооо. Треба не задінься, як сюди залізти та подивитися. Привіт, супер. Так. Шнайпа. Шнайпа. Алло, вільний. Ти там спиш? Хабар зубий падає вниз. Сталкере, не тупи. Торч нас не відпустить. А у тебе огляд хороший. Мочи їх! Ми тут по заданню вбити бандита, то сюди. Хабар. Так, все сьогодні. Давай, альпініст, не тяни. Викладай артефакти. У схроні не було артефактів. Слизький хір. Собі вирішив все за так. Пацани, мочі хідрозапога! Тому що? Наше, чувачок. Полутати, лутати, лутати. Або з малою вали. Максимально. Ну, я би щось з цією оружієм, знаю, здавати їх кудись. Можу здавати. Треба подивити, так, чувачком поговорити. Сталкери, дякую. Я тепер твій поручник. Ти спочатку з Мальфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний. А. Ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Чесно. І тобі, і Мальфару. А де купанися ти знаходять? Та, чувачки, так. Прийом. У мене є снайпад. Передай засранцю привіт. Може, я навіть жарку йому поставлю, якщо не поводитиметься, як дивно. Арест, сталкер. Дякую. Так, ну, це основне завдання. Нам треба щось спихавати. Ні, ну, погода прямо ульотна. Це якраз, коли я йти на роботу, то спихавати по погоді. О май гад, я знаю, що це таке. Опа, як ти так проштовхнув? Кто стріляв? Та що вас так тягне сюди, а? Батан, не ховайся там! Сюди ходи по базарів! Ти ваще можливо, що я доброхавальник відкрив? Ми братва ліктя!
Так, що тут у нас? Якийсь обласк, то від наверхове, що ли? О, привіт. Бухаємо. Десять метрів, то наверхове десь. Що ти трьося тут? О. Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали? Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули. Куди він пішов, бачили? У нас тут що, Довідкова? Звісно. Гаразд, я заплачу. А, вот. У бік хутора твоя пропажа пошукала. Який купон, де? Там хати всі давно трухляві. Викид почнеться, без нормальної нори поховає. Так що, думаю, біля млина треться. От купоночка, як їх все подивити, де не все, скільки в мене знаходиться. Ага, 72 купона. Ну, все не густо. Куди газують? Так, може, треба щось пускати. Полутати, щось би похавати. Купаска. Так, нам 200 метрів, дай Боги, бо полутати, або щось тут таке буде. Радійка, радійка не працює. Так, щось тут подивити, пошарити. Нічого нема. А то варимо. Інтересно, у мене версія, повністю версія то Gold Edition чи як. Або не розумію, чому. Ні, як ще плюшка їм дали. Джентльмени, йоп! Іди сюди! Ага. Вільний, чуєш, поможи. Там в аномалії, ну, кент мій загинув. Не можна його так лишати, шариш? Треба витягти. Кентуха з серйозному штриху бабла торчав. Ну, почкував жорстко, а розмутитись ніхіра не виходило. От він з безвиході вирішив артефакти толкати. Тому і поліз в ту аномалію. Короче, як пацан пацана прошу, витягни його звідти, а? Добре, допоможу. Оце діло. Добазарилися. Звісно, добазарилися. Уваж, кентуху. Та ну, проблем, амігос, по патрону. Так, що то у нас? Ага, ого, так, нам треба... Болтик. Ляха муха. Болтик, патрон зараз. Бля, я забув, що є, де. Забрати тіло є тіле. Ой, зараз затягне. Клади поруч. Ну все, йди. Хочу на самоті побути. То лічне. А що стосовно оплати? Ти кінта мого обшманав, тому бабосів від мене не чекай. Та я случайно, бля. Ну все, йди. Хочу на самоті побути. То лічне. Май повагу. О, бля, мені б є під Патріка якесь щось поміняти. Щось з Патріка взагалі того варто.
Ні, взагалі то щось не так. У нас, Патрика, ці проблеми. Так, 91 метр. Може, бо по хишках мало пошарив щось. Кстати, він третій мається появляти, передали карта. Якісь місця, якісь лута. О май гад, яка там дірка. О, туди я не пойду. Та не. Так, нам ще треба 50 метрів. Не, нас дим прям чотко. О. Теж так вмію. Хочеш хто швидше? Гаразд, ухололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння, міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Конечно. Як сталкеру. Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. Ясно. Більше питань нема. Ну що, допоможеш? Справа життя та смерті. Гаразд. Я дістану артефакт. А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є? А ти як гадаєш? Звичайно, є. Ну, тозна. Я всяке в житті бачив. Гаразд. Чекаю тебе з перемогою. Да. Короче, я понял. Пошимися прийти у пещеру лізти. Скіфе! Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога. Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор Пабло мене наїхав! Сука! Ще один! Не, ну це взагалі щось не в тему. Так, перекусити. Притяжку другу. Ти поняв це. Десь сидів. Ти
Так, що тут у нас? Как у Майнкрафті. Я собі вложу по пещерах. Скаю метал. О, у мене що там тут багажник загружений. О. Та ні, ще воно вже досить, я переклався, вже є викинути. Так. Печально то, на всьому всьому, що там на верхові нас кіндерата зустрічатимуть. Вони кажуть, що ми сюди не можемо вилізти. Да. Це мені прям подобає. Так бігаєш, бігаєш, думаєш, а то вилізь там, дай Бог. Оказується, ні. То мусиш ті бічі, то взагалі на другу сторону вилізти. Яй-яй-яй-яй-яй-яй, так треба енергетик випити. Так, ну окей. О, як мені це подобає. Так, Патрик, вроді має вже так солідно, ж. Знати, на яку пушка. О. Той днять я передумав. Лізу обратно. Де там медлиться? Ей, палондра! Ёперный, ёп твою, ты туй, зараза! Ой-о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 й
Там жопа, вон, лучше туди не йти, звісно. Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться? А ти б тоді пішов туди? Звісно, що ні. Вот у вас бойвоно. Тримай. І вали звідси. А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от, є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться? Бувай! Зона дасть, побачимося. Звісно, що дасть, всім дасть. Так, ну і по-друга штучка. Так, во. І такому ми йдемо. Йдемо до генералові. Так, і до батьої. Звісно, що до батьої йдемо. Або нам, блядь, тут цих... Поняв, що дофіга є, але... Ще щось стріляти не хочу. Тоже пішов дядя. Я то не пішов, то сячано чекаєш. Ой, чувак, бля, піздец нам. Ти тут сюди.
що в нас є там з автоматом, кстати, подивіться. Нам треба цися вибрати якось. Ах, понявець. Не, лучше пістолета. Рожок. Банка класа. Так. Ого. О, що-то тут є. Це щось було. Так. Нічого тут нема. Вот ты где, валим. Казалось, так, вали, ми геть обратно. Треба щось. Так, енергетик. Так, яка ще така штучка була, о. І треба вбіч. Тракторець, старе. О, наші з кими тракторцями дрова тігають. 40 заржавів. Було б у нас теж б на металлом здали. Так, народ. Я до своїх прийшов. Так, ми що далі позначка, що є поїсти. А що у нас не може їсти даже? Ооо, дожилися. Так, йдемо до роздобачі. Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припої. Я вже казав, щоб тобі не сумнівався, а? То брехня. Брехло, раз не лишив там, а далі кажу. І ти не сильно схожий на людину, з яким припій зазвичай працює. Не густо. Це все, що ти з'ясував? З припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш! Зізнавайся, що ти біля старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше? Що я там робив, мої проблеми. А от що ти там забув? Гарне питання. Пішов перевірити нову світлову аномалію, звичайно ж. Її з пошти гарно видно було. Шукав причину, знайшов тебе. Цікавий збіг. Один на мільйон, я б сказав.
Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея. Я маю просто взяти і повірити? Якщо в тебе є свій інтерес, кажи прямо. А ні, відвали. Ми відповідаємо за тих, кого врятували, якщо що. Хочеш воювати з усією сферою? Та будь ласка, ідіть, не обляпайтесь. Ви спершу вислухай, гаряче ти голову. Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами. І що? Там монстри? Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері. Так, а тепер мені є до цього механіка зайти. Полагоди ти щось. Давай, не тягни. Викладай, покумекаємо. Так, ми на цьому думаємо завершувати. І після цього ми далі продовжуємо. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім до зустрічі. Пока-пока.